Пародія на російську туристку, яка не хотіла уїжджати з Крима. Взагалі не хотіли уїжджати. Мені друзі із Залубки дзвонили. Вони у мене в телефоні так і записані. Друзі із Залубки. І росіян, яким не дають спокою дрони та бавовна. Все це одна людина, професійний комік і пародист Юрій Великий. Він завітав до Дніпра з благодійним концертом. Така збірна програма з найкращих номерів, які ми вже в цьому турі показували в різних містах, і плюс десь 5 номерів буде, яких ще Дніпро не бачив. Обов'язково буде пародія на одного такого Дон, є в них такий Йолоп Дон. Буде дуже класна пародія, вона не на військову тематику, вона на такі, знаєте, вічні теми стосунків між чоловіками, жінками, на теми любові. Вперше з початку повномасштабного вторгнення відвідала концерт Валерія зі своїм чоловіком. Бо ж, каже, на часі. Ділиться від творчості Юрія Великого, отримала море позитиву. Це такі емоції, дуже-дуже класні. Гумор в будь-який час він є на часі. Знову ж таки, головне, щоб сама людина відчувала, що в цьому є потреба. В принципі, ми, українці, така нація. Ми з перших днів намагалися все зводити в рамках гумору, для того, щоб це нам легше переживалося. І тому гумор – це така зброя для того, щоб просто не з'їхати з глузду. Чоловік Валерії каже, найбільше сподобався номер про написання заяви у школу. Далі римськими першого-третього ступенів. Римськими це я. Пиши палочка, тире, палочка, палочка, палочка. Палочка, тире. Це було реально таке задоволення. Це щось таке, що дуже близьке для кожного з нас. Тобто, коли там сім'я намагається щось разом робити, це життєво, це смішно. Над номерами працює сам Юрій та його команда. Усе, аби підняти настрій українцям і допомогти нашим військовим. Ми збираємо кошти на дрони для наших захисників на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Десь 15 або 16 міст ми об'їхали, в деяких містах ми були двічі. В Києві взагалі було 4 концерти, ми зібрали десь 370 тисяч гривень, на які вже були куплені дрони і відправлені до наших бійців. Кошти збирають з продажів квитків, а також проводять благодійний аукціон, кажуть організатори. Сьогодні у нас буде м'яч з підписом футболістів, відомих футболістів сучасних. Потім у нас ще буде теж така старовинна акція 55-го року з Америки. І у нас буде із відстріляних в Бахмуті патронів зроблений герб України. За вечір дніпряни назбирали 120 тисяч гривень для ЗСУ. Цей збір не останній, кажуть організатори. Із благодійним концертом Юрій Великий завітає до нас ще у березні 2024-го. Альбіна Граненко, Ілля Конунов, Open News, телеканал «Відкритий».